Усім привіт! Дякую всім глядачам телеканалу АТР, які дивляться наші як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні і по різних країнах світу, де небайдужі люди щодня спостерігають і допомагають нашій державі в цій війні з абсолютним всесвітнім злом. І на цій війні існує багато фронтів, крім гарячого фронту, який ми всі бачимо. Є ще міжнародний, дипломатичний і є ще медійний фронт. Це теж дуже важливий напрямок. Тому ми намагаємося долучати і запрошувати до наших етерів людей, які розуміються в різних галузях. І сьогодні я радий представити, не представити, в принципі, представляти не треба, відомого українського дипломата, колишнього, до речі, посла в Сполучених Штатах, пана Валерія Чалова. Селям алейкум, пане Валерію. Вітаю вас, слава Україні. Смерть ворогам. І одразу, що називається, з місця в новини. Тиждень цей почався з заяви. Заяв було багато, в принципі, але, власне, тиждень, понеділок, почався з заяви пана Єнса Столтенберга, голови НАТО, який чіткий зазначив на своєму брифінгі, що я цитую, майже через рік після вторгнення Путін не готується до миру, а починає нові наступальні дії, зазначив Столтенберг і додав, що саме тому важлива військова підтримка України. Швидкість врятує життя, продовжив він. Якщо Путін виграє в Україні, це стане сигналом для авторитарних держав у світі. І тощо. Тобто, і він в чергове наголосив, що НАТО підтримуватиме Україну стільки, скільки потрібно. Як ви оцінюєте цю заяву Єнса Столтенберга? І, власне, від неї відштовхнемося. І я хочу, щоб ви дали свій аналіз, такий огляд невеликий стану подій у війні, навколо війни на міжнародному рівні. А далі вже як піде, будуть додаткові різні питання. Прошу. По-перше, я підтримую такий підхід НАТО, який озвучений генеральним секретарем. Я хочу нагадати, що не завжди він так висловлювався. Що порівняти його висловлювання там на початку широкомасштабного вторгнення і навіть пізніше, то вони були дуже обережними. І надто нерішучими, я би сказав. І це не тому, що він нерішуча людина. Ні, я бачив його дії і бачив його виступ в Конгресі США. Він дуже може говорити наступально і дуже з чіткими формулюваннями. А в нашому випадку от такий обережний підхід, це значить не було рішення всіх країн НАТО для такої позиції. Власне, Генсек озвучує це рішення. Хоча я вважаю, що він би міг більш бути, проявити свої наявні в нього лідерські якості. Він цього не робив. Зараз він цього робить, і це правильно, тому що момент настав такий, що уже всі країни, практично всі, прийняли рішення про стратегію в цьому і власне стратегію війни. Якщо коротко сказати, ви озвучили це. Тобто зараз є повний консенсус стосовно того, що Росія не може таку війну виграти, тобто це не спровокована агресія з порушенням всіх міжнародних норм, плюс ще й вона жорстка, ця війна, тобто з проявами фашизму, от таким абсолютно чітким вияв фашизму, тобто ознаки фашизму в діях російських окупантів абсолютно чіткі, якщо взяти класичні ознаки. Тобто це є, і цього нікуди не дінешся. Так от, якщо допустити це, то тоді для чого існує такі організації, як НАТО, ООН і інші? Тобто вони ж створювалися для того, щоб якісь норми, правила тримати. І тому виникло питання зараз, друге питання. Тобто, що означає не допустити перемоги Росії і чи готовий світ до російської поразки? Тут складна ситуація. Тобто всі країни мають свою думку з цього приводу. Тому я думаю, що це свідчення, що ми знаходимося все-таки на такому переламному моменті. Знаєте, завжди можна казати переламний, в війні періоди різні, але коли проаналізувати ситуацію, починаючи з 2014 року, коли Росія вже вдерлась на територію України військовими засобами, починаючи з Криму,
Тобто ми ж уже бачимо, вже ж Путін признався публічно, що це він надав наказ військовим силам Росії вторгнутися в Крим. Раніше ж він розказував там про зелених чоловічків і оці всі брехню нав'язував всім. Брехав відверто. Зараз визнав свою брехню, коли вдерся вже широкомасштабно на територію України. Так от, переламний момент в тому, що ми бачимо консолідовану позицію, ну, принаймні, частини світу, я би сказав, на сьогодні більшої частини світу, за аналогією з голосуваннями в ООН, якщо брати, то якщо ми маємо на своєму боці там 130 країн, плюс із них там більше 50, 55 на останньому Рамштайні збираються допомагати Україні в військовому плані, то це я вважаю при тих, хто там мовчазно утримується. Ну, є маленькі країни, я знаю їх великий перелік, говорили з їх керівниками часто і з послами. Ну, вони просто маленькі, вони стають на бік переможця, скажімо так, в кінці. Так от, більше світу за нас. І тому зараз вирішується питання по великому рахунку вже не те, що, на жаль, нам приходилось вирішувати на початку, чи Україна спроможна вистояти і так далі. Тобто зараз вже мова йде про інше, коли будуть деокуповані українські території, що робити з Росією, як потім гарантувати стабільність і мир в цій частині Європи. Тобто, це з одного боку хороший сигнал, з іншого боку, ми бачимо, що в часових рамках це такий, знаєте, якщо порівняти з альпіністськими там виходами в гори, то ну, можна сказати, все-таки до вершини десь підходимо, а далі буде друга частина. І ну, негативна інформація, що цей час, часові рамки можуть тривати ну, не менше, ніж те, що ми вже пройшли. Тобто, от така ситуація зараз в цілому. Але те, що Україна переможе, уже консенсус такий є, і свідченням в тому рішення по танкам надання, по суті, першого такого типу наступальних озброєнь для деокупації, для наступу. Ну і я думаю, що Рамштайн, який відбувається зараз, плюс Мюнхенська конференція 19 числа, плюс після цього зустрічі НАТО, вони розставлять вже абсолютно точки над «і». Я думаю, що далі не буде якихось бар'єрів для політичних рішень по всьому комплексу і видам озброєнь. І далекобійним дронам, і бомбам крилатим, і врешті-решт авіаційним платформам. Я в цьому впевнений. Тому зараз питання пішло дуже прагматичне, як перемогти Росію швидше і втрачаючи менше українців, які воюють. На жаль, воюють, ну, по суті, одні за весь світ. Ну, якщо говорити про безпосередню участь у сухопутних наземних операціях, чи тих, хто пілоти і танкісти, хто сидять за штурвалами. Зараз така ситуація. Ну і завершуючи, скажу одну річ: всі розуміють, що війна би закінчилась набагато швидше. Я би сказав, це було питання тижнів, якби НАТО прийняло рішення, чи одна з країн НАТО потужна вступити в війну на боці України. Але є політична позиція ні в коєму разі не допустити зіткнення Росії з країнами НАТО. Ну і от ми знаходимося в цій такій ситуації, ще раз кажу, коли Україна при всій допомозі партнерів, військовій допомозі, величезній допомозі, але воює за весь світ поки що одна на своїй території. Так от виходить. І поки що, поки так буде, моя позиція така: поки саме так буде, перемога ця буде віддалятись по термінам. Якщо все-таки прийдемо до цієї геополітичної шахматної партії жорсткої, цинічної Веншпіль, я думаю, там ми побачимо абсолютно несподівані для нас речі, коли до українців, переможців приєднається дуже багато країн, і Китай навіть змінив, я впевнений, свою думку на той час. Ну і ще один момент, я хочу його окремо зазначити, ми про це говорили. Дуже багато стверджували, що Крим не можна військовим шляхом деокупувати. Да? Тобто зараз ця ситуація помінялась кардинально. Зараз і моя думка персональна в тому, що без деокупації Криму, виходу на кордони України, стабільності і миру не буде. Тобто Крим має бути повністю деокупований.
А кількість жертв має бути мінімізована яким чином? Так само, як з Херсона виходили, відсікти, розбити комунікації. Міст Кримський і комунікації по Суходолу. Тоді просто люди залишаться там жити, ну, власне, ті, хто має право легальне, а всі озброєння і база має звідти бути викинута, тому що інакше миру в Європі не буде. Так, пане Валерій, я пам'ятаю, часи це не так давно було, коли там ти казав, що Крим виключно військовим шляхом можна звільнити. Всі там шепталися там за спиною, казали, це екстреміст, терористи, радикали, так не можна. А я просто іншого не бачив, і я думаю, що всі люди розуміли, що це, ну якщо й дипломатичний, то лише військово-дипломатичним шляхом. І зараз це всі визнають, як ви сказали, і ви так завжди і думали так само. Я хочу тут якби два питання одному поставити. Першому відштовхнутися від вашого допису, там пару днів тому, здається, ви написали на Фейсбуку, що там ну, в нас знову наші ЗМІ, я навіть процитую, тому що мені дуже подобається, коли такі речі читаю, це абсолютно співпадає з моєю позицією. Оскільки я бачив ці ІПСО, так звані російські, напередодні повномасштабного вторгнення, коли я читав на українських ресурсах, навіть українською мовою, навіть з нібито патріотичних там джерел, аргументи про те, що там Україну Байден втягує Україну в карибську кризу нову, Байден використовує Україну, Байден готується до проміжних виборів у Конгрес, які ось прийшли, да? І війни не буде, це просто гра Байдена, і таке ІПСО тривало. Зараз ви написали, абсолютно погоджуюсь, українські ЗМІ з таким завзяттям поширюють і повторюють поодинокі зовнішні цитати про «хто переможе невідомо», «Росія піде величезний наступ», або «українці стомляться і можуть здатися», що, мабуть, варто вже доповнити поняття мазохізм такої складової, як задоволення від інформаційно-психологічного тиску. Тут я би знак питання поставив, так? У вас точка, просто крапка стоїть. І в цьому ж питанні, тобто нагнітається така атмосфера, просто вона копіює ту, яка була. Ну, звісно, з такими по-різному, але в принципі, так? І друге, я процитувати не буду повністю, але пан Дмитро Кулеба, голова Міністерства закордонних справ України, натякнув, ну дуже так жирно натякнув на те, що для Росії будуть дуже неприємні новини саме на 24 лютого, на річницю повномасштабного вторгнення. Що ви думаєте як про першу частину питання, так і про другу? Дякую, що ви слідкуєте і не тільки вам, а й глядачам за деякими дописами. Я дійсно інколи це роблю на соціальних мережах, тобто і намагаюсь писати відповідально. Це не жарти, це оцінка ситуації. Тому тут розумієте, тут я не критикую українські ЗМІ за те, що вони приводять різні цитати. Але відчувається так, якщо хтось заявляє, що Україна навряд чи буде успішною, то це розходиться дуже швидко, просто береться, зразу подається. Якщо це американське якесь джерело, все, Ага. гарантовано воно піде по всім усюдам в Україні. А це ж, ну, слухайте, американські джерела є різні, абсолютно. Не беріть за даність, що американські навіть відомі газети чи видання будуть завжди вам писати чисту правду. У них є також автори, є різні люди. На телеканалах це ще більше. На Факс є такі жахливі передачі, просто проросійські, а є абсолютно нормальні. Тобто, якщо джерело якоїсь країни, британське, американське чи європейське, це не значить, що воно стерильно правильне. Тобто, і тому не треба перше так брати за чисту монету, аналізувати, критичне мислення має бути. А друге, ну чому позитивні якісь моменти, тобто ті, що коментують генерали, наприклад, яким я довіряю, американські, і Ходжес, і є, і Кларк коментує, і коментують діючі генерали. Вони кажуть, що ну таким чином, що складна ситуація, да, є дійсно, ну хто по-різному називає, така стагнація на фронті, на суходолі.
Ми ж всі прекрасно теж знаємо ситуацію. Ми бачимо її, правда, не в українських там ЗМІ, але і це, до речі, теж питання, чому ми знаємо про нюанси ситуації з відео BBC, CNN, а не з українських джерел. А у нас якісь там з березня місяця єдині новини, які ніяк не трансформувалися, вони мають бути все-таки ця інформаційна лінія трансформована. Так от, виходить так, що щось таке негативне, зразу воно пішло. Можливо, я розумію психологію людини. Хочеться зразу отримати, можливо, відповідь ні, вони не праві. Але такої відповіді також не буде. Кожна думка має право на існування. Але немає, я вас запевняю, немає домінуючої думки у світі, що чи там взагалі серйозної зараз широкого консенсусу, що Росія таки, Путін от зараз підуть знову, і таки вони візьмуть Київ, те, що вони не змогли робити раніше. Це маячня, нема такого консенсусу. Є інший консенсус, що Україна складно, важко, але буде відсувати росіян. І отут я можу процитувати вам заголовки газет польських. Давайте, цікаво. На днях було. Президент Польщі заявив, що Росія може там перемогти, і, і все. А потім я читаю пана Дуди цитату. Він каже, далі через кому, якщо не буде вчасно зараз надане нам озброєння, українцям, Збройних сил України, озброєння в необхідних обсягах, а це робиться зараз. Тобто він навпаки, він каже це, щоб підштовхнути швидше процес озброєння, надання танків, то що Польща, дякуємо їм, всій танковій коаліції робить. Тобто в позитиві ставить питання. От я закликаю просто всі ЗМІ ставити питання в позитиві. Якщо ви цитуєте Рент, наприклад, там Самуела Черепа, окей. Я поважаю цього проросійського аналітика. Проросійського, тому що я знаю його там 20 років, він завжди був проросійським. Зараз він трохи попав в Рент, дуже поважну аналітичну структуру, і трохи скоригував свої погляди, тому що об'єктивно Україна перемагає. І все рівно він пише, там складно, це все підхоплюється, Рент, розноситься всюди. Дивіться, хто автор. А чому наступна доповідь Рент ви не берете там, де говориться про зовсім інше? Тому я закликаю просто, щоб не було паніки. Я не проти різних думок, і це треба все бачити. Але люди, коли споживають цю продукцію, вони мають критично мислити і розуміти, що є певний обсяг інформації. Довіряти треба все-таки перевіреним, об'єктивним джерелам, які показали хоча б одну річ, що до 24 числа вони казали, як будуть відбуватись події. От таким людям можна просто довіряти. Це я не собі рекламу роблю. Це я кажу про всіх експертів, які точно бачили, куди ситуація розвивається. Плюс, я сказав, 22-го вийшов на всі телеканали, що війна почалась. Тому що я розумію, після прийняття рішень Путіним 22-го указів, це вже диверсійні групи заходять на нашу територію. Для мене це було очевидно. І чому ще це не було очевидно? Я просто був в шоці. Тому, знаєте, у нас дивні люди, любимо страшилки якісь, а правильно реагувати, якщо ми говоримо, дивіться, я вам скажу, Київ, скільки обговорюємо, з Білорусі зайде потужна, значить, удар буде нанесений на Київ знову. І при тому, якщо чесно, тобто, це не секрет, мабуть, для росіян. А в Києві, подивіться, слава Богу, дякуючи нашим тиловим структурам, я маю на увазі тим, хто забезпечує життєдіяльність міста, все стабільно. І ми не бачимо такого. Є спокійна робота, немає такої паніки, нічого такого немає. Тому, знаєте, якщо вже так паніка в інформаційно, давайте тоді панікувати конструктивно, в діях. Якщо ви вважаєте, що буде там Росія перемагати далі, значить ви маєте або йти на фронт, якщо ви готові до цього, і я хочу підкреслити, щоб навчені люди набагато краще, ефективніше. Друге, якщо не йдете, там волонтери, допомога, а потім третє донати і на своєму місці робочому, щоб допомагати. Тобто треба позитивно мислити, конструктивно
реагувати на виклики і загрози. От до цього я, власне, закликаю, а не так, що зразу розганяти якусь паніку. І знов підкреслюю, це не значить, що я сам не читаю таких само авторів, які говорять там про якісь загрози, виклики. Ні. Просто ми не повинні з цього робити мейнстрім. Ми повинні об'єктивно оцінювати, що більшість світу за нас. Ми абсолютно точно переможемо. У мене сумнівів немає ніяких. Оці всі ядерний шантаж і все інше, я думаю, треба туди заткнути, куди осколками поранили одного з добродіїв російських. Так от, зараз абсолютно інший етап, і треба розуміти, що в Україні дуже багато зараз з'являється переваг, які Росія втрачає. От просто, і ми зупинились, можливо, на якомусь моменті, коли Росія йде вниз, ми піднімаємося вгору. Оця точка, як тільки вона пересічеться, ми зразу всі відчуємо. Я думаю, що це буде те, що називають контрнаступом Збройних сил України. І про заяву Дмитра Кулеби щодо сюрпризів Росії, тобто реакція світу буде потужна, Росія буде дуже незадоволена. Ну, так щось таке сказав пан Дмитро. Ну, сказав, значить, є така позиція офіційна, значить, віримо їй, підтримуємо. А що я буду коментувати? Я не знаю. Ну, може, ви знаєте щось, я ж не знаю, може щось знаєте. Ні, я не знаю цих нюансів. Я знаю, що у нас буде свого боку, скажу, своєї сторони. Перше, не треба прив'язувати нічого до якихось дат. Ми вже бачимо, що ця війна вона вже не прив'язується до дат, хоча виключати цього не можна. Ми бачимо, що там оце Побєдобєсія 22-го планується на площі, і це от накручування знову «Вставай, страна огромна», давайте всі загинемо. Генерали російські зараз оцінюються за кількістю загиблих. Така інформація от є. Тобто, якщо мало загинуло, значить не такий ти був активний на наступальних діях. Так що це їх історія російська внутрішня. Я зразу сказав, що нам не треба орієнтуватись на дати. Ракетні обстріли йдуть не по датам, і це новий етап. Да. Тобто вони дійсно мушу визнати, що вже на фронті це йде зараз, фактично наступ уже багато. Спроби вже йдуть не перший тиждень, і тут не прив'язано нічого до дат. Це перше. Друге, якщо говорити про дати, я вже сказав, що буде у нас дуже знаковий, здається, 9-та зустріч коаліції країн на чолі з США по надання військово-технічної підтримки України. Тобто, зараз ми говоримо про те, як закрити небо від цих ракет всіх, плюс танки, плюс броня, там далекобійні. Власне, я очікую від Рамштайна, що це буде рішення про те, що можна посунути далі бази росіян не на 70 кілометрів, як зараз, а на 150. Це все-таки наступний крок, і ми говоримо про бомби керовані, які можуть запускатися на таку відстань. Плюс хотілося б дуже почути ще якісь речі такі проривні. Я думаю, що це буде знаковий. Джозеф Байден, президент США, їде зараз в Європу і буде виступати, і там також скаже позитивні речі. Я не знаю, чи він скаже те, що я очікую. Я би очікував, щоб все-таки в умовах, коли ми поки не будемо мати ще додаткових авіаційних платформ, американських чи там британських, прямо швидко, чи інших, то дальнобійні дрони це було би правильне рішення. У них є у американців кілька таких платформ дуже серйозних, які безпілотники, але можуть виконувати дуже серйозні функції, які робить пілотована авіація. Так от, це, потім я сказав, НАТО також зустріч, і все це разом може принести абсолютно чіткі, неприємні новини в Кремль. Я також це очікую. Але, знову ж таки, це такий проміжний етап. Я думаю, що ми всі розуміємо, що це не кінець історії, і я вже казав, що це навіть, якщо чесно, ми ще не піднялись на вершину. Я вважаю, що на вершині ми будемо, коли буде такий серйозний перший контрнаступ в цей час, і уже з наданою
все-таки заміненою нашою бронею, плюс якісь нові засоби. Ну і хотілося б всім нам, звичайно, визначати це генералам нашим, головнокомандуючим Збройних сил, Верховного головнокомандуючого, але хотілося, щоб це було так же, ну, звучало у світі, як звільнення Херсона, навколо Харкова території. Це було би потужний дуже сигнал. А якщо ще, дай Бог, вихід до моря, то це було взагалі чудово. Так що, ну, чудово в тому плані, що відкривало абсолютно нові для нас, абсолютно реалістичні стратегічні перспективи і по Криму, і по південному узбережжю. Так що в цьому плані, ну, оптимістичні, позитивні оцінки це хороша річ. Я завжди так намагаюся мислити. Але прагматизм підказує, що ще дуже багато залишилось викликів, і одним 24 числом нічого не вирішиш, хоча дійсно просто рік війни, рік такої інтенсивності війни. Це просто в Європі. Це те, що ми не могли уявити собі. Так що зараз є дуже прагматичні оцінки. Я скажу одну річ важливо. Чому всі запитують, от коли спілкуємося в ці дні, там, а чому така впевненість, от, що Україна переможе? Ну, тут ми говоримо прагматично, там, по відомозброєнням, по всім цим розташуванням. А спочатку було, можу визнати, дуже багато хто сумнівався. Так от, я так для себе подумав, ну, власне, чому дійсно? Чому ми такі українці впевнені, що у нас зараз по дослідженню, зовнішнім дослідженням вони проводять соціологію, замовляють таку закриту. Так от запитали українців готовність обороняти і деокупувати країну, то переважна більшість, там під 90% кажуть, до всі території. Крим, Донбас, все звільняють. Тільки так. Жертви будуть, ми знаємо, але це єдиний спосіб, як не передати війну далі дітям і як її не продовжувати. І далі питання, ну це ж західні опитування, кажуть, а якщо тактичний ядерний удар, ну що гіпотетично вони питають. Хоча, звісно, ну я вважаю, що цей етап уже загроза була, але я вважаю, що вона в березні десь була максимальна, зараз вона мінімальна. Так от 85% українців кажуть, і в цьому випадку у нас немає виходу, ми будемо захищати країну. Ну, тобто, виходу немає чому? З одної простої причини. Українець має тільки цю землю. Кримський татарин має Крим і Україну. Тобто, куди нам діватися? Ми маємо захищати свій дім, свої родини. І от тоді виникає питання: а чому буде така впевненість? Та тому дуже просто, що Росія не несе нічого хорошого. Ні моделі державного управління, ні нормально цивілізованого, там навіть війну цивілізованого не може вести. Вбиває людей, гвалтує, і скільки загиблих наших. Скільки наших загиблих, жінок, дітей, ну це жах просто. Тобто, що вони нам принесуть? Варвари. Варвари. Тобто, вони не можуть принести якусь цивілізовану модель, і чому люди тоді будуть жити під цим? Не будуть вони жити під цим. Приклад, там Донецька, Луганська, Криму не витримує критики. Я поясню чому. Тому що можна нав'язати на деякий час поліцейський, фашистський зараз режим. Тобто можна поліцейську державу, тоталітарний режим, все кидати в тюрми за те, що дівчина вийшла в Москві, поклала до Лесі Українки пам'ятника квітку. Все, в тюрму. Значить, фашисти, оголтілі фашисти, яких вішали, як Ріббентропа, кидали в яму. Навіть дипломати там. Ну просто жахливо діють. Що з людьми стало, не розумію. Вони були, ну, дипломати якісь були, Лавров. Зараз, ну, просто пропагандисти і помінялись люди. Так от, вони ж, мабуть, не помінялись. Просто вони нам показували якийсь один бік свій, а тепер показали своє нутро. Нутро це вивалилось. Як живе Росія, чесно скажу, ми не знали. Ну, я цікавився, якісь там люди, спеціалісти цікавились. А основна маса наших людей не знала, як вони живуть. Що ми знали? Ми знали, що у них зарплати вищі з пенсіями там, але ми не знали, що люди не знали. Москва і Пітер там вони якось живуть. А далі 46% не мають свого унітазу. Ну, це офіційна інформація російська, що немає, все дірка в землі. Все.
Ми не хочемо так жити, тому нема ніякого шансу. І не було, і не буде втримати, я це стверджую, втримати під окупацією отак от, ну там, десятиліттями територію. Нема шансів в них ніяких. В Херсоні це показали. Що сказав Путін? Херсон навіки наш, Конституція це закріпила, і бігли, накивали п'ятами тільки оцю переправу. Пам'ятаєте відео? Ой, мамочки, боженьки, що ж таке? Та то таке, що йди до себе в Рязань і там сиди. Якщо і спитай свого чиновника, чому у тебе унітазу немає. От модель не та. Вони не показують прогресивної моделі. Вона ще й у них іде вниз. А зараз під санкціями ще буде знижуватися. І тому вони не можуть нічого позитивного привнести. І тому ми не можемо програти ніяк. От нема у нас варіантів програти ніяких. Тому і коли це пояснюєш людям на Заході, вони зразу не можуть цього зрозуміти. Як це так? Ну не може такого бути, що от такий стиль життя. Да, такий. І ми в Україні не розуміли, наскільки ми різні. Ну, І не знаєте, розуміли. пане Да. Валерію, ну ця цитата, до речі, киянки Голди Меїр, яка сказала, що наміри наших ворогів стосовно нашої долі не залишають нам багато варіантів для вибору. Ну, якби. Але я мушу сказати, що в Росії не завжди так було. Я не є прибічником тієї групи, яка казала, ну, що от в Росії не могло бути іншого розвитку. Я бачив, коли це почалось, от такий крен пішов. Ну, за моєю оцінкою, це 2000 рік. Це очевидно стало, коли КДБ, ФСБ і спецслужби почали забирати в Росію владу. І далі вбивства замовні, далі вбивства всіх конкурентів більш-менш серйозних Путіна, саме вбивства, зараз це відомо, теракти, які привели до влади спецслужби. І в результаті їм знадобилось 20, ну, може менше років, але вже 20 сформувалася ця модель. Вона сформована. Ми її не поміняємо. І тому я так висловлююсь дуже очевидно. Тому що оці всі розмови, Росія перестроїться, Росія може бути якась інакша. Повірте мені, я досліджував, і ви може розділити з мною таку думку. Надто далеко вони зайшли. Це займе дуже багато часу, щоб звідти знову вибратися. Нам треба закритись зараз парасолькою безпеки. Я думаю, що членство в НАТО це той мінімальний пакет, який потрібен. А там, якщо є, то додаткові збройні зусилля. Але один момент є. Чому по Криму я кажу? От те, що я сказав, модель. Значить, можна завозити там десятками, сотнями тисяч людей в Крим. Прекрасний Крим, дійсно, який можна розвивати, який може стати регіоном європейським, коли Україна йде в Європу. Тобто з нього можна зробити лялечку, красиву, просто прекрасне місце для життя. Ну, Південний Крим, він не може існувати без водопостачання. До речі, дивіться, що зараз роблять росіяни. Вони спускають воду, щоб не дати можливість там по Дніпру в Каховці, да? Що от подивіться, ще метр і все, і Крим без води буде. Тобто вони знають уже, розумієте, що відбувається? Да, Вони знають, що в наступному році їм вода в Криму вже не потрібна. Для мене це чіткий сигнал. Вони знають, що літом наступного року російських військ не буде в Криму. Ну, судячи по їх логіці, я не знаю. Я чесно вам скажу, я б такий оптимістичний сценарій не малював, але судячи по їх діям, що вони всю воду зараз фактично спускають, то тоді не буде ні урожаю на окупованих територіях, ні в Криму. А можна зробити прекрасне дії. І от тут ключовий момент. Ми не можемо залишити якісь лінії. Тобто не можемо залишити лінію, хоч адміністративну, хоч її намалюй як завгодно. Уже не можемо. Ситуація помінялась. Має бути державні кордони. Саме державні кордони можна ще забезпечити якось там шляхом договорів чи просто фактом охорони кордону.
але ви ніколи вже не забезпечите якусь лінію. Ну, То чи тобто, вона жодного Мінську 7, 8, 9, 10 не може бути не, просто за не фактом. може, але це не Мінськ, це спрощена Ну, я уява у людей. зрозумів. Да. Ну, якщо брати досвід Мінська як лінію, да. Чому? Тому що навіть тоді, коли 400 кілометрів треба було відводити на певній відстані, 5 кілометрів, 10, 15, там і більше оці от системи, навіть тоді ця лінія там пройшла по якимось селам, по всьому, це було нереально. А зараз, ну тим більше, відстань там 2,5 тисячі, по-перше. По-друге, ну вже просто важко уявити собі той розвиток подій, коли хтось буде домовлятись з фашистським режимом, по суті. Ну, Ну, тобто, Росія себе показала і своє обличчя. Тобто, ну, все складніше і складніше тим людям, які брешуть на користь Росії, брехати в Європі. Я наведу приклади. Ось буквально теж учора повідомляють, що Сіярто, це медаліст Путіна, міністр закордонних справ Угорщини, поїхав до Мінська. Домовлятися, говорити про мир в Україні серйозно? Правда ж чи що? Далі. Значить, за день до того, десь там ще, може, на вихідних, може раніше, я просто прочитав, що Берлусконі десь виступив, покритикував сучасний уряд італійський і сказав, що якби Зеленський зараз просто така це не напав на Донбас, не продовжував би значить, нападати на Донбас, то нічого би не було, при тому, що Путін готувався і влаштував то повномасштабне вторгнення абсолютно геть не лише на Донбасі. Тобто, ці спроби, значить, союзникам Путіна домовлятися про мир в Україні і брехати про те, що Україна винна, вони у вторгненні масштабне. Як вони зараз виглядають ось з точки зору реального політику, не маргінезу, а ось з точки зору людей, які складають рішення в парламентах європейських країн, там що в головах у їхніх там міністрів, президентів, прем'єрів, як така позиція про путінська, ну є ще декілька там людей, не буду згадувати Трампа, там інших, да? Яку місце ця позиція зараз займає в актуальному світі? ну, вона абсолютно змінилась з початку широкомасштабного вторгнення. Ми ж вже знаємо заяв тих політиків, які на той час е, були при владі, знали цю всю ситуацію. Борис Джонсон говорив і інші, що ну, дуже багатьох керівників країн була спотворена оцінка ситуації. Вони дійсно вважали, що Україна може швидко програти. Більше того, дехто з них вважав, що це і правильно було б. Ну, а що ж приносити загрози далі? Ну, от так сталося, що ж робити. І отут, ну, це цинічна оцінка, вона зараз все-таки серйозно помінялася. І я не скажу, що тут грає більше тепер, якби оця от сторона, є дві частини. Є прагматики, там, де за баланс інтересів, Кісінджер завжди це підтримав. Є люди, якби демократи, які виступають за те, що ну, проти сили темної треба світлі сили все-таки зібрати і протидіяти. Ну, що, власне, відбувається зараз. Так от, вони вже оцінили по-іншому ситуацію, більш прагматично. Ті, хто були корумповані політично, їх або почистили там, або вони десь на маргінез зараз кудись скинулися. А що ви чекаєте від Берлусконі? Я колись в Італії їхав по дорозі в Рим і почув там така провінція, ну, Лаціо провінція, але маленьке містечко, і відчуваю, що там домофіль знімають. Зіги, свастика, фашизм. Значить, повною мірою люди йдуть з тими прапорами, ну такими стилізованими, типу як Z. Да? Дві Z в них там. Ще тоді бачив отакі дві Z. Думаю, ну, подивлюсь, що за фільм. Ми туди зайшли, 1002 людей. Абсолютна картинка, ну, якщо бачили Бертолуччі 20 століття фільм, як зароджувався фашизм в Італії, абсолютно та же картинка. А Хто це не фільм, виступає да? на трибуні? Берлусконі. Це його
предвиборна кампанія. У Угу. мене до Берлусконі питань нема. Це людина, Ні, яка на питання цьому. не до них, не до Берлусконі, не до А Орбана. питання Питання до офіційне, сприйняття. прем'єр, вона зразу сказала, спростувала ці слова, тому що Берлусконі в її коаліції. В нього мало там депутатів, але це одна з 4 партій, яка формує коаліцію в Італії зараз. І вона сказала: абсолютно це не позиція нашого уряду і коаліції. Ну, Ну, це тобто, якийсь такий останній бій прибічників ну є Путіна. таке, ну а хто ж, ну слухайте, Берлусконі, ну ви думаєте, він зміниться в свої там 80 плюс? Та він до сих пір розказує, що він в ліжку по 10 дівчат за ніч має. Тобто, ой, я щось наговорив. Ну, як то каже, знаєте, яке питання, каже лікар. Я скажу, якщо І ви молодець розповідаєте. Берлусконі, тільки хай не вилазить з цього ліжку, хай там і залишається, і не робить політичних заяв, бо вони вже не відповідають, значить, нашим сьогоднішнім реаліям. Ну, Давайте, і пане є, є, Валерію. є один момент, Ага. коли це говорять діючі представники, да, Да. офіційні. От ми це чули від угорців в першу чергу. Це і Орбан, прем'єр-міністр, і Сіарта, міністр закордонних справ. Оця позиція, на мій погляд, дуже цинічна. Отримувати гроші від ЄС, перебуваючи членом Європейського Союзу, от, і будучи членом НАТО, бути захищеним безпековою парасолькою, і одночасно розказувати, що в майбутньому, як от дали ЗМІ, як казав Орбан, в майбутньому ми підемо проти позиції ЄС, тому що це правильно, треба і від тих, і від тих. І від Росії мати, і від ЄС. Ну що це за позиція? Ну, Це я не назву це хитрістю, це якась наглість, просто хамство насправді в політиці двосторонній. І це бачать в Європі. Тому ж саме Угорщині, і Орбану і Сіарто прийдеться вибирати. На двох сельцях же ж не всидиш. І вони достатньо розумні люди, щоб зробити правильний вибір. ну Тому або їхнім виборцям доведеться вибирати зрештою. виборці підтримують. Розумієте, Я розумію, я знаю популістські ситуацію. лозунги дуже легко підтримуються. А знаєте, чому виборці підтримують в першу чергу? Він же платив їм 13-ту зарплату і 13-ту пенсію за рахунок дешевих російських енергоносіїв. От і все. Це Да. чисто купив. Слухайте, я хочу встигнути обговорити ще ситуацію. Ось ви там згадали на початку десь про невеликі країни, які стають на бік переможців, так? І ми маємо два таких приклади. Перший приклад це Грузія, керівництво якої просто відверто на боці Росії. Я знаю, як вони там це пояснюють, і ви це знаєте. То що типу не на часі, ми не можемо, ми не витримаємо. Ми маємо там все робити, щоб не дратувати Росію. І населення Грузії, більшість принаймні, мовчазно або підтримує це, тобто не штовхатися, нікого не чіпати, чекати на перемогу України. Значить, це в найкращому випадку. І бачимо приклад Молдови, яку наші спецслужби днями попередили подробно про план захоплення Молдови. Як ви думаєте, які плани тут мав Путін, і чи вдасться йому дестабілізувати Молдову, тобто відкрити ще один фронт фізичний проти України? По Грузії для мене ситуація дивна з точки зору того, що ця країна була під ударом, і Україна тоді допомагала, і зараз до сих пір частина території окупована, і уряд таку позицію займає. Це абсолютно не те, що потрібно народу Грузії. Я думаю, що там рано чи пізно корекція буде. Країні, яка хоче бути членом НАТО, Європейського Союзу, і нещодавно, до речі, була заява президента Грузії, яка більш така прозахідна, я би сказав, ніж уряд, ніж олігархи. Вона сказала, що в розмові, в переговорах по миру, після того, як Україна буде деокупувати територію, треба врахувати інтерес Грузії. Я вважаю, це взагалі якась така цікава позиція. Звичайно, врахуємо, тільки станьте на нашому боці, як ми це робили, хоча б так, як ми робили там, хоча б до такої міри, як 2008-го. Тобто, позиція якась розмита така, незрозуміла, якби в два боки йде, і туди, і туди. А Молдова складніша. Молдова дійсно перебуває в дуже непростій ситуації, і ми бачимо спроби росіян там
продемонструвати свої можливості. Нещодавний бомбовий удар по Зміїному – це ж не про військову операцію, ми ж розуміємо. Ну, тобто там нема що бомбити на цьому острові, коли наші там все рознесли російське і вони звідти бігли. А от показати, що вони можуть під контроль поставити зерновий коридор, чи там, наприклад, не десантну операцію, а просто там дестабілізовувати ситуацію такими ударами, вони показали. І цей удар катерами, ну, дронами по мосту, це теж туди ж, про південний фланг, по ситуації по Молдові. Тому я думаю, що це іде зараз повним ходом. Ми просто, як Молдова каже, вони роблять кроки для того, щоб унеможливити таку ситуацію. Я думаю, мій висновок дуже простий. Я думаю, що Румунії, яка межує з Молдовою, як і ми це робимо, так і румунам треба трошки підсилити свою увагу і свої дії, також підтримку Молдови, щоб не було таких наслідків. Тому мені здається, спроби ці не просто не закінчаться, вони будуть підсилюватись, і треба цьому протидіяти. Україна готова, тому що це південний наш фланг. І якщо Молдова покаже слабину і тут провисне, ну ви знаєте, там 14-та армія, Придністров'я, склади і так далі. Якщо вони провиснуть, то це наша загроза нам. Тому ми маємо на це реагувати однозначно разом з партнерами. Ще хочу обговорити одну страшилку, таку довготривалу зраду. Ленд-ліз. Ленд-ліз, ленд-ліз і ленд-ліз. Ось буде затверджувати будуть новий бюджет наприкінці літа, і ось тоді Україну позбавлять допомоги, і все піде до бісу. А де ж ленд-ліз? І цю пластівку я чую ледь не постійно, і напевно це теж якась, ну, певною мірою і ПСО. Ну, я не буду там в теорії змови гратися, але вашу думку почути хочу. Моя думка наступна. Я дозволю собі з вами не погодитись, тому що в даному випадку це точно не ПСО. Ну, якщо говорити про нашу дискусію про ленд-ліз. Що таке ленд-ліз? Це механізм надання допомоги, не безповоротний, от як зараз ми маємо, там, через закупівлю виробників чи просто з складів надається Україні озброєння на гроші, які виділив Конгрес. Цих грошей достатньо, в принципі, до кінця бюджетного року, до жовтня, для того, щоб допомагати достатньо Україні зброєю. Значить, тому ми кажемо, що ті, хто розказував з самого початку, чому нема ленд-лізу з 9 травня минулого року, коли президент США Джозеф Байден підписав відповідний закон, то от ви той період кажете, що всі почали говорити ленд-ліз уже, а потім виявили, що його немає, да, як виявилось. Дуже багато хто здивувався, що ленд-лізу ж немає. І отут пішли, да, може це було там восени, от те, що ви кажете, і ПСО. А зараз ситуація помінялася. Значить, я мушу сказати, що вперше за цей час, за останні тижні, з'явилась можливість, ну, потреба в ленд-лізі. Я поясню, чому. Ну, якщо таке рішення політичне буде в США. Тому що є певні типи озброєнь, наприклад, танки, які ви не можете, як кажуть в Вашингтоні, тобто швидко поставити Абрамси, політичне рішення є, але треба їх виробити, закупити за рахунок USAID грошей, закупити у виробника. Да? А це потребує місяців і місяців, а то й року і більше роботи. І у мене тут питання: так є у президента інструмент ленд-ліза. Тобто, це, да, може не найвигідніший для нас, тому що це позика або оренда. Але найшвидший. Але да, і він єдиний зараз по швидкості. 200 танків Корпус морської піхоти Абрамсів поставив там на зберігання. Тільки по ленд-лізу можна швидко надати це. Тому я знаю, що відбувається в Вашингтоні. Ну, навіть це питання розділило нашу діаспору. Да? Тобто, хтось каже, і посольство України каже, що у нас достатньо інструментів, не треба роздувати про ленд-ліз. А і там демонстрації, до речі, зараз під Білим домом проходять українців за ленд-ліз. Це більше українці, які підтримують республіканців.
Тобто багато в чому це більше політична атака на Джозефа Байдена, да? Тобто в цьому питанні. І нам ні в коєму разі не можна зробити, наприклад, так, ленд-ліз чи ні. І тоді буде зіткнення різних думок. Ні. Нам треба зробити так, що ми використовуємо один інструмент там, де ми, американці, використовують офіційна влада в партнерстві з нами, той інструмент, який найбільш ефективний. Якщо знадобиться ленд-ліз, значить можна використати ленд-ліз. От таке має бути переведено суто не в політичні бої, а суто в прагматичні конкретні механізми. І я вважаю, ще раз підкреслюю, обговорити питання, чи можна зараз і як ленд-ліз, якщо американці серйозно вважають нам поставити Абрамси, в чому я почав сумніватися, тоді треба ленд-ліз. Тоді це інструмент. Або давайте не кажіть політично просто заяву. Тут тонка дуже грань, тому що Джозеф Байден дуже хорошо сказав і підштовхнув Німеччину. Да? Але далі треба діяти. Нам Абрамси менш потрібні після війни, ніж зараз. Ми ж розуміємо це. Тому я буду наполягати, я виходжу з національних інтересів України. Я люблю Америку, люблю весь світ, але вибачте, коли гинуть мої співвітчизники, і люди, і родичі, і друзі, то я буду досить відвертим в оцінках. А відвертість в тому, що хочете надати Абрамси швидше, застосуйте ленд-ліз. Зрозуміла позиція. Тут нічого немає чим сперечатися. Це йдеться про час в першу чергу, і про це Столтенберг каже. Ну, Столтенберг теж, напевно, щось знає, може, про наступні кроки. Почекаємо трохи, буквально трохи, про допомогу. І останнє питання, буквально 3 хвилинки у нас є. Це я поставив про питання літаків. В чому там така проблема? В чому ці літаки? Це ж не стратегічні бомбардувальники, це не носії ядерної зброї. Це в принципі це про закриття неба йдеться, да, і про підтримку контрнаступу, який нібито вже погоджений і в Америці, і НАТО, і тощо. В чому проблема? Чому всі один на одного кивають? Навіть президент Дуда польський каже: так, ми готові, ми там так, але лише разом з НАТО. Тобто, таке якесь це виглядає трохи дивно. Вони погоджують просто повний комплекс, або це дійсно досі боятися роздратувати Путіна. Що таке літаки? З їх точки зору, очевидно, що наступальний вид озброєнь. Літаки самі по собі це ні про що. Мова йде про те, що використовують літаки: ракети, бомби, авіабомби. Тобто це ж не розвідувальні літаки. А це значить, що з наявності літака ви можете контролювати зовсім по-іншого повітря. І плюс штурмова частина, штурмова авіація, підтримувати контрнаступ і деокупацію. Так от, уявіть собі, якщо у нас були б ці платформи і патрулювали над Чорним морем нашим там повітряним простором, чи змогли б вони бомбити Зміїне? Ми ж розуміємо, що тоді ні. Плюс по ракетам, ударам також літаки можуть працювати. Я вже не кажу про те, що вони оце плече чи поставки, вони збільшують дуже серйозно. Тому що якщо на літак ракету в 500 кілометрів підвісити, ви ж розумієте, яка це відстань. Тому Росія весь час, мабуть, в розмовах з ними, а такі розмови постійно відбуваються, вони постійно лякають, що якщо раптом буде танки, то це буде просто катастрофа, ядерний апокаліпсис. Танки прийшли. Вони лякали раніше по іншим системам. Тепер те ж саме роблять, мабуть, і по літакам. Що буде дасте літаки, значить, це буде просто підвищить ставки. Що там вони чим можуть уже. Я знаю, що вони можуть. Так як вони б'ють по інфраструктурі, вони можуть почати такий уже останній, з точки зору їх досвіду, як в Сирії, етап. Це бомбити лікарні цілеспрямовано. Вони зараз потрапляють і в лікарні, і в університети. Все-таки це не носить жертв дуже багато, але це не тотально. А можуть тотально бити, як в Сирії, по лікарням, по школам, по всім таким будівлям. Тобто, оце по мостам,
Тобто, от таку інфраструктуру руйнувати, ну, можуть, пробувати можуть. Це ж не значить, що вони зможуть це зробити, як от ми бачимо, у нас ППО ефективно діє. Тому, да, перша причина це все-таки оці розмови кулуарні за нашою все-таки спиною з росіянами. Друге, це все-таки бажання разом щось робити, щоб не заявити, а потім не виконати. Тут теж є таке. Тому що це ж не тільки літак, я кажу, це і ракети, це вся система, щоб діяти разом. А інколи це підштовхує самих слабких. Тому що, ви розумієте, Польща то готова. І я впевнений, що вони б це зробили навіть вийшли вперед. Але вони хочуть, щоб задні Так, підтягнули. зрозуміло, ну щоб усі Так. разом, і щоб навіть там. Літаки у нас будуть. Не сумнівайтесь в цьому. Тільки питання в тому, коли. Нам потрібно це швидше. От в чому питання. І Дякую вам. деякі аргументи не спрацьовують. Тому будемо мати спочатку платформи радянські Міг-29, там Су, які ще залишились, дрони, а потім вийдемо і на літаки такі типу F-16 чи Тайфуни чи інші. Дякую вам дуже, пане Валерію. Завжди з вами змістовні розмови. Я певен, що будь-яка людина, яка увімкнула канал АТР, не пошкодувала про це. Всі наші припущення, прогнози ваші, аналітика, це все незабаром ми побачимо, я думаю, просто днями, тижнями. Дякую вам за вашу службу Україні, смерть ворогам. Дякую глядачам за те, що ви дивитесь і підтримуєте телеканал АТР. Дивіться АТР далі.